У Вінниці відкрили обласне бюро судово-медичної експертизи. Очільник області констатує, з появою цієї новобудови місцеві спеціалісти працюватимуть у значно кращих умовах. Що життя йде, і всі розуміють, що воно не вічне, це життя, і що є, і треба людину, дослідити після її смерті, причину смерті встановити. І треба дослідити фізично живу людину, коли вона отримує тілесні ушкодження, тому що без цього не може бути правильно правосуддя. У цьому закладі відбуватиметься реєстрація потерпілих, а за необхідності – і встановлення особи. Також сюди, за направленням міліції, звертатимуться люди, щоб пройти освідування. Кваліфікованим спеціалістам допомагатимуть і майбутні фахівці – студенти медичного університету. Студенти тут будуть навчатися. Вони побачать все в нормальних європейських умовах, як це має бути і як воно буде. Тому що від цього нікуди ми не дінемося. До цього часу у місті було три відповідних центри, які знаходилися на вулицях Маяковського, Пирогова та Квятика. Останні переїхали у новеньке бюро. А саме адміністрація, бухгалтерія, відділ потерпілих та обвинувачених, а також відділ експертизи трупів. Лабораторія, що на Маяковського, зазнала менших змін. Звідти переносять лише два відділи – гістології та судово-медичної криміналістики. На сьогоднішній день бюро судмедекспертизи производит в год порядка 20-25 тисяч експертиз. Тут і потерпівші граждане, велике кількість, і тут і найтяжчі случаї, які зв'язані зі злочинами, лишенням життя людей, травми. То вот это все большое количество работы, оно, безусловно, требует хороших условий для того, чтобы выполнялось качественно. На будівництво комплексу було витрачено 14 мільйонів гривень. Роботи тривали близько 10 років. Губернатор обіцяє, незабаром вінницькі медики зможуть оцінити можливості ще однієї установи – хірургічного корпусу, відкриття якого на черзі. Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини телеканал «Смарт».